фінансова допомога від МВФ у понад 3 мільярда доларів дасть змогу збільшити соціальні виплати громадянам України. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Далі його коментар. Україна цього тижня отримала від Міжнародного валютного фонду понад 3 мільярдів доларів безповоротної допомоги. Ці кошти є частиною розподілу в межах підтримки країн-учасниць МВФ у відновленні економіки від негативних наслідків пандемії, йдеться у повідомленні. Також Михайло наголосив, що така фінансова допомога сприятиме макроекономічній стабільності, а також дасть можливість збільшити соціальні виплати громадянам. Павло Педіна, економіст, з нами на прямому зв'язку. Що він думає з цього приводу, просто зараз дізнаємось. Пане Павло, доброго дня. Доброго дня. Пан Шмигаль наголосив, що така фінансова допомога... Дивіться, будь ласка, що фінансова допомога сприятиме макроекономічній стабільності, а також дасть можливість збільшити соціальні виплати громадянам. Як ви вважаєте, чи дійсно ці гроші підуть саме на соцвиплати? Я не виключаю, що вони в нас підуть на соціальні виплати, на збільшення пенсій. Але мені такий підхід не подобається. А чому? Розкажіть, будь ласка, вашу думку, цікаво. Я вважаю, що якщо ми отримуємо кредити, то вони повинні витрачатися на ті напрямки, які можуть збільшити доходи країни або змінити економіку. Коли ми їх витрачаємо на, як кажуть, проїдання, це не змінить ніяк ситуацію. Я розумію, крайнє поганий стан у населення, що їм, можливо, не вистачає доходів на життя. Але коли ми проїдаємо такі гроші, ми не змінюємо економіку і ми не можемо ніяк вирватися з того шляху, в який потрапила наша країна. Тобто, коли не відбувається фундаментальних змін. Ну, добре, тоді ваша думка, як краще розподілити ці гроші? Як ви вважаєте, як спеціаліст, як фахівець? Я вважаю, що є багато інфраструктурних речей, які фундаментально могли змінити нашу економіку. І перше, з чого я почав би, це знайти ті напрямки, використовуючи вже існуюче у нас виробництво, тобто доповнювати його, розширювати. Я не кажу будувати заводи, я кажу, перше, визначитись напрямки, а це потрібно науковий підхід. Друга річ полягає в тому, що щоб щось змінити, ми повинні підготувати під це інфраструктуру. Тобто, щоб з'являлися нові компанії, заходили нові інвестори, і тоді це збільшить зарплатні у робітників, збільшить надходження до бюджету, і таким шляхом ми збільшимо дохід населення, всіх верств населення. А чи дійсно Україні не треба буде повертати ці гроші? Це ж велика сума. В мене багато знайомих розпитували. Це спеціальні права заімствування, які якби це квазігроші, тобто це не національні гроші, а спеціальні грошовий обіг, який створений. Тобто за рахунок того, що вони збільшили фонди, віртуально вони випустили нові ці спеціальні права заімствування. І ці кошти були розподілені між країнами. Тобто це в прямому випадку неможливо вважати кредитом, тому ми і не повинні будемо повертати. Але той, який шлях ми вибрали, куди будуть використані ці гроші, ну, мені він не подобається.
Я вас почула. Дуже вам дякую за коментар, пане Павло. Дякую вам за вашу фахову оцінку. На зв'язку з нами Павло Педіна був економіст. Спілкувалися про те, що допомога МВФ дасть можливість збільшити соціальні виплати громадянам, зазначив пан Шмигаль. Що про це думає наш експерт? Ви щойно почули. Якщо ви щойно долучилися до нашого прямого ефіру, всю інформацію ви зможете знайти в наших соцмережах та на YouTube-каналі. Також Михайлі наголосив, що така фінансова допомога сприятиме макроекономічній стабільності, а також дасть можливість збільшити соціальні виплати громадянам. Нагадаємо, на рахунок України 23 серпня надійшло майже 3 мільярда доларів від Міжнародного валютного фонду в рамках нового розподілу. В Україні мають намір створити промислові ліси, заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Це передбачає висаджування підприємствами лісів, які вони зможуть використовувати як сировину для своїх потреб. За словами Данілова, в Україні є багато територій, непридатних для сільського господарства, які можна використовувати як ділянки для вирощування лісів. Далі його коментар. З урахуванням того, що ліс є нашим надбанням, але ліс – це також сировина для промисловості, я думаю, що ми будемо вводити в наш лексикон словосполучення «промисловий ліс». Ми повинні дати бізнесу можливість, щоб він для себе закладав саме промислові ділянки лісу. Щоб ми чітко розуміли, що це промисловий ліс, що бізнес вирощує для себе, щоб можна було використовувати, зазначив Данилов. У червні 2021 року Володимир Зеленський підписав указ про запуск проєкту «Зелена країна», який передбачає збільшення площі лісів в Україні на 1 мільйон гектарів за 10 років.